Це є вакцина трьохкомпонентна, в склад якої також ще входить, крім кору, паротит та краснуха. Тобто це є трьохкомпонентна вакцина. Моновакцини по кору на сьогоднішній день немає. Ми працюємо тільки з цією трьохкомпонентною вакциною, яка називається Priorix. У нас вона є для діточок як на вакцинацію, яка проводиться дітям в рік, або коли вже получається. Бо бували перебої з вакциною. І також ревакцинація дітям 6 років.